Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційну програму «Час новин» на телеканалі «Орбіта». І далі розповімо про такі події. Покровські депутати провели чергове сесійне засідання, на якому розглянули майже 40 питань. Розпочато прийом документів у співробітників Краснолиманської для отримання допомоги від міської влади Покровська. Голову Всеукраїнської екологічної ліги ознайомили з екологічними напрацюваннями шахтоуправління «Покровське» та збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська». Чергове та позачергове сесійне засідання виконавчого комітету пройшло у Покровську. Говорили про святкування Дня Перемоги, Дня міста та упорядкування рекламоносіїв. Сплатити штраф або замовити перевипуск водійського посвідчення, не виходячи з дому, українці звикають до нового сервісу – електронного кабінету водія. Триває спартакіада серед професійних ліцеїв Донеччини. Другою дисципліною після волейболу став стріт-баскет. Три призових місця на Всеукраїнському фестивалі талантів – це результат покровського колективу «Гармонія», Центру творчості та дозвілля. Гроші шахтарям Краснолиманської, звіт про виконання бюджету минулого року, затвердження списку присяжних, порядок проведення міського конкурсу міні-проєктів. Такими були основні питання, що розглядали сьогодні під час чергової сесії міської ради. Подробиці у сюжеті моїх колег. Першим розглянули питання надання матеріальної допомоги шахтарям Краснолиманської. Родини, в яких є діти до 18 років, отримують на кожного по 1000 гривень. Але покровська влада буде контактувати з кожним, хто звернувся. То ли в сім'ях є діти-інваліди, які старше 18. Всі вони повинні отримати також допомогу, ми це розуміємо. Єдине, що вони можуть отримати допомогу по іншим програмам, по іншим напрямкам. Якщо є діти-інваліди, це і так є, як стаття діюча в програмі соціальної захисту, і їм буде доказано, і навіть, може бути, так як це така інша ситуація, навіть сума буде більша. Тобто контактуємо з кожним звернувшимся, з кожним, хто написав заявлення, для того, щоб максимально більшому кількості сімей допомогти в цьому питанні. Депутат Сергій Андрійченко запропонував виплатити по 1000 гривень не тільки працівникам підприємств, що проживають у Покровську, Родинському та селищі Шевченка, а у інших містах, а також допомогти їм оплатити електроенергію, скасувати для дітей з цих сімей оплату харчування в школах та дитсадках. Але ці пропозиції на голосування не поставили. Проте затвердили звернення до президента та Кабміну про стан справ на Краснолиманській. Посперечавшись півгодини, хто більше переймається долею шахтарів, перейшли до затвердження виконання бюджету минулого року. Дохідна частина виконана, а за деякими статтями перевиконана. Внесли зміни депутати в бюджет діючий. Серед іншого планують виділити майже 2 мільйони гривень на капітальний ремонт шкіл, 667 тисяч на ремонт клубу імені Комарова, а також 1 мільйон 467 тисяч на ремонт корпусу Родинської лікарні. Крім цього, збільшується видаткова частина бюджету за рахунок невикористаних коштів минулому році на незавершені в 2019 році об'єкти та заходи. А саме, інвентаризація землі – 598,8 тисяч гривень, прибудова до адміністративних будівель під центр надання адміністративних послуг – 3 мільйони гривень, капітальний ремонт ФОК міста Родинська – 1,5 мільйони гривень, реалізація міні-проєктів – 269,9 тисяч гривень, заборгованість за продукти харчування – 55,5 тисяч гривень, реконструкція парку ювілейний – 121 тисяча гривень та капітальний ремонт загальноосвітніх шкіл, корпусу Родинської лікарні, клубу Комарова та приміщень за адресою мікрорайон Южний 10 на загальну суму 4,4 мільйона гривень. Затвердили депутати положення про порядок проведення міського конкурсу міні-проєктів. Цього року їх планують реалізувати до Дня міста. Спростять процедури прийняття заяв, які можна подавати впродовж півтора місяці. Затвердили список присяжних. 7 осіб подали свої кандидатури, і вони будуть присяжними найближчі 3 роки. Затвердили депутати програму інформатизації в місті на 2020-2022 роки. Ця програма, згідно нових постанов, затверджується в місті для фінансування всіх програм інформатизації. Також всі обслуговування комп'ютерної техніки, мереж та інше. Зарахували до фонду житла ВПО 3 квартири, придбані за кошти міського та обласного бюджетів. Затвердили перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації. Передали основні засоби та матеріали комунальних підприємств міста, несуттєво змінили статут тепломережі, доповнили новими видами діяльності бюро технічної інвентаризації. Покровськ міськводоканал традиційно передав пальне поліції, а Марина Голуб розповіла про перевірку в позашкільних навчальних закладах, зокрема про станцію юних техніків. Наявні 5 вакансій.
Марина Олександрівна запропонувала три ставки передати системі освіти спорту, щоб відкрити тренерські посади. Які вони будуть, розповів Олександр Швейко. Це буде додані єдиниці для заняття ММА, змішаними єдиноборствами, і джиу-джитсу, і греплінга. Поэтому три ставки это будут введены в структуру семьи, молодежи и спорта для увеличения численности этих видов спорта. Дали згоду на встановлення вишки мобільного зв'язку в мікрорайоні Лазурний, а потім розглянули ще 18 земельних питань. В розділі «Різне» першою заслухали директорку історичного музею. Покровську цього року 145, і Ангеліна Рожкова запропонувала провести опитування серед городян стосовно заміни ластівки на гербі міста. Зробити її такою, як на сухарниці батька Леонтовича. Зранку, ще до прийняття доленосного для вугільників Краснолиманської рішення про виділення їм матеріальної допомоги, у всіх чотирьох пунктах прийому документів було повно людей. Із соціальними працівниками, шахтарями та їхніми рідними поспілкувались мої колеги. Сьогодні рівно о 9 годині ранку у всіх анонсованих міською радою пунктах прийому документів для надання матеріальної допомоги працівникам Краснолиманської на зазначених громадян вже чекали працівники управління соціального захисту населення. Як ми і обіцяли, о 9 ранку за чотирма адресами відкрилися пункти приймання документів від працівників підприємств Краснолиманської. Нагадуємо, що ці пункти будуть працювати і у вихідні дні, тож всі бажаючі можуть скористатися матеріальною допомогою, яка надається Покровською міською радою. І ми, якомога, зі своєї сторони будемо швидше виплачувати ці кошти. О пів на 10-ту ранку в холі Центру творчості та дозвілля великої черги не було. Але, як розповіла соцпрацівниця Алла Козленко, зранку вона вже прийняла чимало документів. Свою роботу я почала в 9 часов утра, коли я прийшла на пункт прийому документів. Стояли вже люди, я їх прийняла, вони зробили ксерокопії, я перевірила пакет документів, вони їх здали. В комітеті самоорганізації населення до половини 11-ї ранку фахівці прийняли документи від 12 вугільників Краснолиманської. І люди продовжували йти, бо для більшості родин це буде вагома фінансова допомога. Да, ну, звісно, актуально. Ребенок в школі, второй клас, как бы, і на питання, і на все треба. Да. Вже скоро 5-й місяць буде без зарплати сидимо. Тому, как бы, спасибо і за таку допомогу. Ну, сильно актуально. Скільки у вас діток? Один. Одна тут дівчинка. Одна. Актуальна. Скільки у вас діток? Ну, двоє. Один. Дівчинка і мальчик. Але найбільше бажаючих оформити матеріальну допомогу, ініційовану Покровською міською радою, в сусідньому Роденському. Прийом документів тут здійснюється у бібліотечній філії номер 4. І до 12-ї дня сюди завітало більше сотні городян. Скільки у вас діток? Двоє. Тобто для вас допомога 2000 гривень наразі суттєва? Зараз, так. З учетом того, яке кількість задовженості вже образувалась і за комунальні услуги, і за просто вже нас займалися у людей, у родственників, у родителей. Ну, от продержаться ще, так. Да. Прожити сумніваюсь. Хотілося б, щоб щось наладилось і просвіт якийсь побачити в кінці тунеля. Ця життя необхідна. От зараз, на даний момент, тому що уже сколько люди без зарплаты. Скажите, у вас банк какой? Большое им спасибо, что они нас не бросили, помогают нам. Нагадаю, для отримання допомоги необхідні копія паспорту, ідентифікаційного коду працюючого члена родини та дитини, а також свідоцтво про народження неповнолітнього. Прийом документів здійснюється за чотирма адресами: в Роденському – бібліотека по вулиці Театральна, 17, в Покровську – ЗОШ номер 4, мотошкола, вулиця Таманова, 16, Центр творчості та дозвілля, вулиця Поштова, 13, або ж Комітет самоорганізації населення, мікрорайон Південний, 1. Аби процес проходив швидко, у кожному пункті працюють по два соціальних працівника. В наявності уся необхідна оргтехніка. Управління соціального захисту готові прийняти людей, забезпечені ми і бумагою, і бланками. Тобто людина приходить, заповнює документи, і ми допомагаємо зняти ксерокопії і допомагаємо заповняти. Тобто, щоб ми прийняли швидко, без всяких проблем. Документи прийматимуть щодня без вихідних – з 9 до 16 години.
Підприємства, де видобувають та переробляють вугілля, можуть працювати, не забруднюючи навколишнє середовище. В цьому переконалась голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Напередодні вона побувала на шахту управління Покровське та збагачувальній фабриці Свято-Варваринська, підприємствах-партнерах ПрАТ «Донецьксталь». Величезна територія – це перше, що вразило голову Всеукраїнської екологічної ліги Тетяну Тимочко на збагачувальній фабриці Свято-Варваринська. Для виробничого процесу необхідна величезна кількість води, і вже забруднену рідину тут очищують, щоб повторно використовувати. Унікальність в тому, що ми беремо господарські стоки шахти і фабрики, очищаємо їх і використовуємо в технологіях. І збросів в природу немає. Всі забруднення води установка переробляє в тверді відходи, їх потім утилізують. За добу станція очищає 1250 кубометрів брудної рідини, завдяки чому немає потреби купувати воду для збагачення вугілля. І це єдине підприємство на Донбасі, що використовує подібні технології. Водний цикл повністю замкнутий. Після видобутку та збагачення вугілля мінералізована вода у річки не потрапляє. На сьогоднішній день я таких технологій не бачила, і це, ну, затратна справа. Збереження довкілля, захист водних об'єктів. І тут це залежить від політики підприємства. Чи це підприємство думає про майбутнє, про те, як далі тут бути. Ну і крім цього, економіка. Бо тут немає великих запасів води, щоб їх можна було брати для використання виробництва. І краще затратити гроші на очистку, але потім за цю воду відправляти собі в виробництво. Досягненням підприємства в сфері захисту навколишнього середовища назвали технічне облаштування відвалу. Його спроєктовано так, що породу складають ярусами і кожен озеленюють. За 4 роки висаджено 2000 саджанців акації, клену, ясеня, берези. Як результат, відвал не деформується, а навколишнє середовище збагачується киснем. У нас проект озеленения породного отвала для укрепления бортов породного отвала, а также для уменьшения ступания пыли и укрепления, соответственно, каркаса корнями. Мінімізовано забруднення навколишнього середовища і при складуванні породи на відвалі. Більша частина його шляху проходить по закритому 5-кілометровому конвеєрі. Тетяна Тимочко підкреслила, на підприємстві все облаштовано згідно останніх наукових розробок і запропонувала попрацювати над ідеєю перероблення породи так, аби потім можна було її використовувати. Настане час, закінчиться війна, і Донбас буде потребувати величезної кількості будівельних матеріалів. Вже зараз треба до цього готуватися, вже зараз думати про те, як з одного боку очистити територію, зменшити кількість відвалів, а з іншого боку, як це застосувати в господарстві, в виробничих цілях для користі. Вже багато років шахтоуправління Покровське використовує підземний метан для вироблення електричної та теплової енергії. Головний ворог шахтарів – збирають в підземних надрах, підіймають на поверхню, очищують. Ось цифри за годину. Ми збираємо около 3500 кубометрів газу і переробляємо в електроенергію і тепло. Це відбувається на 2 генераційних модулях. В ПрАТ «Донецьксталь» розроблені довгострокові екологічні програми, і кожна служба підприємства, пов'язана з видобутком, збагаченням, транспортуванням вугілля та утилізацією відходів, працює по екологічній карті. Большое внимание уделяется мониторингу окружающей среды. То есть у нас разработан отдельно, кроме всего, план мониторинга, по которому ведется мониторинг в районе промышленных объектов и в районе отвала, и в районе прудонакопителя, и по площадкам. Это включает в себя радиационный мониторинг, мониторинг атмосферного воздуха, грунтов, воды и шахтной воды, и даже прилегающих поверхностных вод. Это речка Соленая, то есть тоже ведется мониторинг. На території тільки головного стволу працює 5 вугільних котелень. Тетяна Тимочко побувала на найбільшій. Тут 3 котли, кожен з яких працює поперемінно. У великі морози включають 2, котельня обігріває наземні споруди та ствол, забезпечує бані та пральні гарячою водою. Шкідливі викиди на котельні мінімізовані, але вони є. Я думаю, що це питання може бути вирішено за рахунок або будівництва нових котелень, які вже будуть обладнані фільтрами і достатніми ступенями очистки, про що я також знаю, є такі плани, і ми плануємо приїхати подивитись на цю нову котельну, яка в 2021 році планується бути відкрита. Взагалі всі екологічні карти на підприємствах-партнерах ПрАТ «Донецьксталь» розроблені з урахуванням специфіки кожного з цих підприємств.
Це підприємство не минулого, і це мене дуже радує. Це підприємство, яке дивиться в майбутнє, яке хоче застосовувати нові технології. І в таких складних умовах ми можемо лише підтримати це прагнення з урахуванням екологічної безпеки, дотягування всіх питань екологічної безпеки, не закриваючи очі на якісь речі, які залишаються. Я просто можу побажати лише успіхів. І всі вчені, які працюють з нашою організацією, готові долучитися до розроблення нових таких проєктів наукових, досліджень, проведення, з тим, щоб дати можливість цьому підприємству застосовувати найсучасніші технологічні рішення. У ПрАТ «Донецьксталь» масштабні плани на найближче десятиріччя, і в них враховані заходи, направлені на мінімізацію негативних наслідків для навколишнього середовища. І є всі шанси, що компанія стане першою в країні, де екологічна складова буде в максимальному пріоритеті. Це ще не всі новини, і далі розповімо. Чергове та позачергове засідання виконавчого комітету пройшло у Покровську. Українці звикають до нового сервісу – електронного кабінету водія. Триває спартакіада серед професійних ліцеїв Донеччини. Танцювальний колектив «Гармонія» посів 3 призових місця на всеукраїнському фестивалі. Чергове засідання Покровського виконавчого комітету відбулось напередодні. Заслухали присутні інформацію про хід виконання програми економічного і соціального розвитку міста за 2019 рік, стан виконавчої дисципліни та хід виконання програми зайнятості населення. Затвердили члени виконкому заходи з нагоди 75-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Зокрема, передбачено відновлення та ремонт пам'ятників і братських могил, кінопокази фільмів про війну під відкритим небом, автопробіги ретро-військової техніки, естафета пам'яті, фестивалі, патріотичні квести. Багато заходів готується і до 145-ї річниці Покровська. З 1 березня до 15 травня буде оголошено конкурс про написання проекту гімну міста Покровська. Ви знаєте, що 2 роки тому ми вже маємо новий прапор, новий герб, гімн так і не написано. Тому вже з 1 березня оголошується конкурс на написання гімну Покровська. Також буде оголошено конкурс на створення скульптурної композиції «Я люблю Покровськ». Це не мається на увазі, що саме ці слова повинні бути в скульптурній композиції. Мається на увазі, що ми будемо приймати всі заявки стосовно логотипу міста для створення фотозони, де і наші мешканці, і туристи зможуть зробити світлини для спогаду про наше місто. Затвердили члени виконкому проект реконструкції першої черги спортивного комплексу «Олімпієць» вартістю майже 590 мільйонів гривень і ще один коригувальний проект реконструкції парку «Ювілейний». Узгодили проектну документацію ремонту підвального приміщення центру «Спорт для всіх» вартістю більше 4 мільйонів гривень. В ній передбачено капітальний ремонт підвалу та розширення спортивних приміщень. Номінували також директора Покровської ДЮСШ Ігоря Юркіна на премію Кабінету міністрів за особливі досягнення молоді у розбудові країни. Сьогодні ж відбулось позачергове засідання виконавчого комітету, про що говорили у сюжеті моїх колег. Новий юридичний відділ перевірив роботу приватних підприємців, що займаються розміщенням зовнішньої реклами. І аби усунути виявлені порушення, сьогодні було скликане позачергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному 2 питання, і обидва стосуються розміщення вуличних носіїв реклами. До міської ради звернулися фізичні особи підприємництва. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Ореол ЛТД» заявою про продовження терміну дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами. У зв'язку з тим, що чинним законодавством передбачені окремі випадки, коли термін дії таких дозволів може продовжуватися, це у зв'язку з проведенням реконструкції, зміни містобудівної ситуації, в такому випадку термін дії дозволу продовжується на той строк, необхідний для забезпечення, для вирішення питання щодо перенесення рекламних засобів на інше місце. Інших випадків для продовження терміну дії дозволу не передбачено. У зв'язку з чим підготовлено, пропонується відмовити товариству «Ореол ЛТД» в наданні, в продовженні терміну дії дозволу.
Члени виконкому це рішення підтримали, тож товариство з обмеженою відповідальністю не подовжило дію дозволів на розміщення зовнішньої реклами за 11 адресами. Аналогічне рішення прийняли і стосовно фізичної особи підприємця САС. Йому не подовжили дію дозволів на 10 білбордів. Надежда Юрьевна, я хочу также попросить вас, учитывая новые оформления документов, это касается не только данных предпринимателей, у нас в течение полугода есть окончание срока дозволив, также еще, по-моему, по 4 или 5 субъектам, которые действуют в сфере рекламного бизнеса, чтобы мы уже заранее им направили письма предупредительные о том, что действует новая процедура, для того, чтобы они имели возможность переоформить свои рекламные конструкции. Після засідання виконуюча повноваження Покровського міського голови більш детально роз'яснила причини відмови у подовженні дії договору на розміщення зовнішньої реклами. Согласно закону, не предусмотрено просто продление предыдущего разрешения на размещение рекламных конструкций. За это время могло многое поменяться. Проложены дополнительные сети, в том числе электрические. Возможно, необходимо расширение дороги, изменения в остановочных комплексах или проведение каких-то работ по благоустройству. Все это необходимо учитывать, и закон предусматривает оформление нового пакета документов. Тож, підприємцям, які займаються розміщенням реклами на вуличних носіях, варто завчасно розпочинати роботу із підготовки необхідного пакету документів, аби у подальшому припинення дії дозволу не стало неприємною несподіванкою. Один з віртуальних сервісів, до якого потроху звикають вітчизняні автовласники – електронний кабінет водія. Головна мета його створення – зробити найпопулярніші послуги сервісних центрів МВС доступними, а їх надання – якіснішим. Які ще можливості дає електронний сервіс, дізнавалися мої колеги. Раніше, аби дізнатися про транспортний засіб чи посвідчення водія, необхідно було особисто звертатися до сервісного центру МВС. А інформацію про штрафи можна було одержати лише у вигляді поштового повідомлення за кілька днів після скоєння правопорушення. Віднедавна ж водії можуть зайти у свій електронний кабінет та побачити цю та іншу інформацію на екрані свого телефону. Кожен має можливість отримати інформацію щодо зареєстрованих за ним транспортних засобів, інформацію по посвідченню водія, про адміністративні порушення правил дорожнього руху та сплатити штрафи в разі їх наявності. Крім того, при купівлі транспортного засобу за ВІН-кодом є можливість отримати інформацію щодо дати та місця останньої реєстрації, року випуску та загальні технічні характеристики транспортного засобу. Для охочих замовити індивідуальні номерні знаки в електронному кабінеті доступна можливість швидкої перевірки, чи обраний знак вільний у даному регіоні, та одразу замовити макет. Також за допомогою Е-кабінету можна ефективно організувати свій візит до сервісного центру, обравши онлайн зручну дату і час. Нещодавно з'явилася іще одна функція. Керування належним користувачу, за допомогою якого власник, не виходячи з дому, може визначити особу, яка керує його транспортним засобом, що забезпечить отримання штрафів при автоматичній фіксації особою, яка порушила правила дорожнього руху, а не власником. Алгоритм дій доволі простий. Потрібно зайти на сайт головного сервісного центру та авторизуватися там. Доступ до Е-кабінету здійснюється за допомогою електронного цифрового підпису, вказати свою електронну пошту та номер телефону. За статистикою головного сервісного центру МВС, лише за перші два тижні роботи на платформі зареєструвалося близько 20 тисяч користувачів. На сьогоднішній день Е-кабінетом активно користуються вже близько 3 тисяч водіїв. Триває спартакіада серед професійних ліцеїв Донеччини. Другою дисципліною після волейболу став стрітбаскет. Змагання саме з цього виду спорту пройшли сьогодні на базі Покровського професійного ліцею. Як вони тривали і хто поїде захищати честь регіону на обласні змагання, знає Евеліна Шелест. Справжні баскетбольні баталії розгорілися сьогодні на спортивному майданчику Покровського професійного ліцею. Тут відбувся другий етап спартакіади серед професійних ліцеїв Донеччини. Ми зустрічаємо в нашій спортивній залі другий етап. Це зональні змагання з баскетболу 3x3. Наша зала не пуста, ми дуже раді. Тому Мирноград, Авдіївка, Білозерськ, Білицька, Покровськ, Курахова. Усі приїхали хлопці к нам на змагання. З кожним роком популярність стрітбаскету зростає. Для цього виду спорту необхідно лише кільце і трохи вільного простору під ним. А ще бажання грати. І саме цим видом спорту захоплюються все більше молодих людей.
Дети охотно играют. Эта игра, скажем так, подвижная, где есть и сила, и ловкость, ну и, я извиняюсь, мужество. Дети охотно играют, и мальчики, и девочки. Баскетбол у нас занимает ведущее место, так как игровое. Футбол, волейбол, баскетбол. Ребята хотят заниматься этим. Приходят вечерами, мы занимаемся этим самым. Мы приехали сюда для того, чтобы повысить свою квалификацию. Вот, чтобы ребята видели, как другие играют, и подтягивались, занимают ведущее место, занимают. Команди, які приїхали до Покровська, були розподілені на дві підгрупи. І за перше, і за друге місце боролися переможці у кожній з них. Відповідно, третє і четверте місце розігрували ті команди, які у своїх підгрупах зайняли другі сходинки. І зрозуміло, що всі ретельно готувалися до змагань, і кожному хотілося перемогти. Сьогодні дуже сильні команди приїхали. Хотіли б посоревнуватися і зайняти перше місце. Ми приїхали цілою командою, тому що ми займаємося баскетболом вже, в общем, більше 5 років. Надіємося, що сьогодні займемо друге, перше місце. Ця команда вже грала. Ми грали за город, за область, потім Добропольською. Ну, вчилися разом в школі. І от пішли в ліцей і граємо тепер. Минулого року перше місце у стрітбаскеті посіла команда Покровського професійного ліцею. І хлопці обіцяють докласти максимум зусиль, аби повторити свій результат. Баскетбол нам подобається те, що це красива гра. Тут розвивається швидкість і точність. Ми тренувалися до цього тиждень, ну, розраховуємо на перемогу. Але цього разу спортивне щастя відвернулося від покровських ліцеїстів. Вони посіли лише третє місце. Другими стали хлопці з Білицького, а перше місце – за командою з Авдіївки. Наступні змагання в рамках спартакіади серед учнів професійних ліцеїв – настільний теніс. Вони пройдуть на початку березня у Покровській дитячо-юнацькій спортивній школі. 5 років у Покровському центрі творчості та дозвілля працює танцювальний колектив «Гармонія». В ньому займається 80 діток віком від 4 до 13 років. І вперше в своїй історії колектив зайняв перше місце на всеукраїнському фестивалі. Виховальці колективу «Гармонія» Центру творчості та дозвілля вчергове відпрацьовують хореографічну постановку «Жито». Минулої суботи вони дебютували із нею на всеукраїнському фестивалі «Стрітинські ангелики» у Львові. І це була перша участь у конкурсі такого високого рівня. Интересный конкурс, и конкуренция была, конечно, большая в плане того, что много номеров было представлено. И были там и образцовые коллективы, заслуженные коллективы были. В принципе, конкуренция была достаточно серьезная у нас. Лише в номінації, в якій виступав наш колектив, було 95 конкурсантів, а в колегії суддів – заслужені хореографи країни. Тож для наших зірочок повною несподіванкою стала їхня перемога. Керівниця колективу зазначає, їм вдалося підкорити вимогливе журі не тільки своєю майстерністю, а й яскравими костюмами, масовістю та синхронністю. Музика неординарна, також красиві костюми у дітей. Ну и большое количество детей на сцене, это тоже, ну это важно, когда деток много на сцене. И достаточно отработанный номер был хороший, дети танцевали на запале, потому что это опять же дебют, они очень переживали. Що виходило на сцену з великим хвилюванням, говорять і діти. І те, що вдалося посісти перше місце серед доволі серйозних колективів-конкурентів, для них стало справжньою несподіванкою. Мне понравилось, что мы заняли первое место. Мы очень старались и волновались, какое же мы место получим все-таки. Первое место за танец, который мы еще нигде не станцевали, это было первое место. Мы были очень рады. Танцевали, потом там «Щедрик» был, это тоже очень красиво. Судьи нам флопали, мамы плакали. Это незабываемые впечатления у нас будут. Такие конкуренты были, что там в полете делали шпагат. Потом они сказали, что первое место, я схожу в зал, кричу, первое место прожито, все радуются, все плачут от счастья. Позитивні враження справи на дітей – не тільки конкурс, а й сам Львів. Адже одними танцювальними баталіями їх поїздка не обмежувалася. Вони познайомилися із культурою Західної України та автентичністю міста Лева. Львов – это очень старинный город, мне он очень понравился. Там все настолько, не так, как у нас. Там было очень красиво, особенно старый город. Мы еще спускались в подземелье, там
тоже было красиво. Мы ходили в таемную аптеку, нам там очень понравилось. Там мы видели различные эксперименты и еще такое. Варто відзначити, що з всеукраїнського конкурсу покровчани привезли не лише перше місце, а й два других. Ну і на цьому все. Час новин прощається з вами до понеділка. Бажаємо вдалих вихідних. До побачення.